Сьогодні ми з вами на прекрасному українському виробництві, яке може дати Україні під час епідемії коронавірусу захисні, всі захисні засоби, які потрібні сьогодні нашій медицині. Я була дуже приємно здивована, що наше українське виробництво має можливість дати системі охорони здоров'я захисні костюми 6-го рівня захисту. Це означає, по суті, гарантовано 100% захист медиків. Крім того, рукавички, які не потребують 5-6 пар, щоб вдягати, щоб вони не порвалися. Все це виробляється у нас самого високого рівня якості, який відповідає міжнародним стандартам. І ми вважаємо, що по таким напрямкам Україна може самостійно себе забезпечити захисними костюмами високого ступеню захисту і може дати найкращі ціни, які задовольнили би нашу державу. І ми перевірили, подивилися самі, як це виробництво побудовано, як воно функціонує, як працюють люди, які вони дають якісні вироби. Зараз біля мене керівник цього підприємства, який забезпечив взагалі для України можливість мати таке виробництво. Але дуже шкода, що сьогодні українська держава за гроші, які виділені на боротьбу з ковідом, зосереджена на купівлі всього імпортованого. Все заводиться за меж України. І от за 8 місяців виробництво, яке ми маємо, «Київгума», для потреб Міністерства охорони здоров'я під ковід ще не отримала жодного заказу, жодного замовлення. Це неправильно. Навпаки, зараз треба проінвентаризувати всі підприємства України, які можуть виробляти сьогодні для боротьби з ковідом захисні всі необхідні засоби для медиків. Треба проаналізувати, чи можемо ми виробляти тести, а ми можемо виробляти тести в Україні. Чи можемо ми виробляти вакцину, а ми можемо виробляти вакцину. І все це мусить бути зібрано сьогодні президентом, урядом в єдину систему, яка дасть можливість Україні надійно захистити людей від такої хвороби, як ковід, і медиків, які надають допомогу від заражень. І я хотіла би подякувати вам, всьому колективу, який от зараз тут є, ми бачимо всіх дівчат, які працюють. Я хочу подякувати за те, що ми маємо взагалі в Україні таку можливість. Що ми маємо в Україні можливість дати дешевий, якісний, міжнародного рівня товар, який і може захистити нас під час таких епідемій. І повернувшися до Києва, я забираю у вас каталог, забираю рукавички, костюм, я так сподіваюся, що ви мені теж упакували. Я хочу відвідати наше Міністерство охорони здоров'я і просто показати, що нам не треба в інших країнах закуповувати, нам треба закуповувати своє. А сьогодні в цьому є як ніколи потреба. І тому я думаю, що ми спробуємо перенаправити всю нашу систему з закупівлі за кордоном на те, щоб наші вироби були куплені. І взагалі я хочу вам сказати, що зараз, коли кожна країна, по суті, відчула велику загрозу від епідеміологічних викликів, кожна країна зрозуміла, що в глобальному просторі не все так просто отримати і не все так просто доступно. Особливо, коли криза в усіх країнах одночасно, то кожен народ і кожна держава намагається всі свої ресурси і зусилля направити на захист своїх народів. І країни, вони як закрилися, вони, по суті, стали відчувати, що крім самих себе ніхто нікому не допоможе. І тому Україна мусить переглянути всі економічні стратегії і зорієнтувати всю нашу систему економіки на виробництво всього, що потрібно українцям вдома. Це означає, що ми і економіку піднімемо, і забезпечимо людей всім необхідним, якісним, по самим низьким цінам, і в достатній кількості. І потрібно нам безумовно перебудувати і систему фінансів, все зробити так, щоб Україна не була тільки імпортером, а щоб Україна виробляла все, що потрібно і собі, і світу самостійно. Якщо ми не переключимося і не зробимо таку політику,
то в новій реальності світовій нам буде дуже-дуже важко. А те, що я бачу сьогодні, ваше підприємство, ваші можливості, то це говорить про те, що ми все можемо. Треба Дякую. Тільки грамотно все це організувати. Дякую. Тому я хочу побажати вашій команді, вашому колективу, вам успіхів, процвітання. І хочу сказати, що ви дуже потрібні Україні. Дякую вам. Так. На все вам добре. Дякую. Дякую. Юля Володимирівна, да, можна буде вас сказати? Да. Ви сьогодні були в лікарні, говорили, що до 20 жовтня підготуємо зробити, пропозиції. Що це за пропозиції? Да, я хочу, можливо, і вам теж буде цікаво. Ми зараз, враховуючи, що отримали як опозиція величезну кількість звернень від людей по всій країні, що люди не можуть нормально лікуватися від ковіду. Вони не знають, куди звернутися, вони не можуть протестуватися, вони не можуть безкоштовно протестуватися, не можуть отримати ліки безкоштовно, як це передбачено сьогодні всіми рішеннями держави. Це все велика проблема. Не забезпечені достатньої кількості ліжок. І тому ми зараз проїхали по декільком областям, поспілкувалися з лікарями, з медичним персоналом, з медичними сестричками, навіть санітарочками, з хворими. І ми зрозуміли, що сьогодні треба президенту обов'язково і негайно створити національний штаб протидії цій великій біді, яка називається епідемія ковіду. Але це не тільки в медичній сфері, це в економіці, в фінансах, в системі безпеки. Нам треба реально перебудувати всю систему нашого життя. І якраз ми визначили, ну, я би сказала, 5-6 невідкладних пунктів, які по приїзду в Київ зараз ми будемо наполягати до 20 жовтня підготувати, а 20 жовтня в парламенті вирішити. Перше, що є важливим, в країні мусить бути створена єдина гаряча лінія телефонна. Якщо людина захворіла, тільки перші симптоми, людина мусить знати, куди їй подзвонити, щоб там миттєво взяли трубку. І на запрошення людини, щоб мобільна бригада з фельдшером виїхала до людини взяти тест. Не можна людину примушувати їхати до сімейного лікаря, стояти в чергах, якщо людина хвора, потім їхати до лабораторії для того, щоб там ще побути серед таких же хворих, а людина ще не знає, хвора вона на ковід чи ні. Тобто реально створена система, яка людину, у якої є симптоми на ковід, просто виштовхує з дому, і їй треба десь їздити і щось робити, діагностуватися, робити тести, відвідувати лікаря. Так в світі не робиться. Тому перший пункт, гаряча лінія, яку буде знати кожна людина через телебачення, радіо, газети, щоб людина зателефонувала. І другий пункт – це мобільні бригади. Достатній кількості, щоб могли до людини виїхати і негайно взяти тест. Третє, що важливо, щоб тест був безкоштовний. Тому що 90% людей не мають доступу до безкоштовних тестів. І більше того, навіть якщо дали людині направлення на безкоштовний тест, в деяких регіонах України від 7 до 10 днів чекають, поки можна буде отримати результат цього тесту. Це ненормально. Якщо важке захворювання на ковід важкої форми, то людина може тесту цього не дочекатися, щоб приступити до лікування. Четверте, що треба робити, це прийняти рішення в державі – безкоштовні ліки для хворих на ковід. Але ніде в країні цього немає. В стаціонарі ще забезпечують людину частиною ліків, частиною. Але більша частина людина йде і купує за свої гроші. Так само, як і частину аналізів мусить за свої гроші робити. Так немає ніде в жодній розвинутій країні. І тому люди мусять отримувати безкоштовні ліки і в стаціонарі в повному обсязі. І якщо людина лікується вдома амбулаторно, теж 100% ліків. Ми зараз з головними лікарями частини лікарень, які ми відвідали, уточнюємо перелік цих ліків, перелік аналізів, які будуть робитися безкоштовно. В бюджеті грошей виділено на ковід достатньо. 66 мільярдів, але вони не використовуються. Половина відправлена на будівництво доріг. Треба їх повернути, навіть якщо це зробили, зробили помилку. Тому що ковід зараз розповсюджується дуже швидко. А друге, нам потрібно ці гроші витрачати на правильні напрямки. Тобто гаряча лінія, безкоштовне тестування, безкоштовні ліки, включаючи, якщо людина лікується вдома. І це безумовно розгорнуті нові ліжка. Сьогодні жодна місто, жодна область не отримує з фонду по ковіду
грошей, щоб розвернути всі необхідні ліжка в лікарнях для тих, щоб допомогти людям хворим на ковід. Люди не можуть зробити комп'ютерну томографію безкоштовно. Вони взагалі достукатися до цієї комп'ютерної томографії, якщо людина хвора, не може. Все це треба зараз відрегулювати. І медики. В одній опорній лікарні, яка визначена як лікарня, яка лікує хворих на ковід, частина медиків отримає доплату, а частина медиків, які теж контактують з хворими, нічого не отримує. І виходить так, що в одній лікарні є лікарі і медичний персонал, які мають доплати, а інші так само живуть в ковіді, але доплат не мають. Тобто нам потрібно зараз по-іншому підійти до цієї історії, щоб хвора людина, у якої є симптоми, щоб їй не треба було виходити з своєї квартири, з своєї оселі, тому що це небезпечно і для людини, і це небезпечно і для всіх, хто, власне, живе в тому місті. Тому що людина мусить лікуватися вдома. Швидка допомога, от що важливо. Виклик швидкої допомоги мусить суттєво полегшитися. І швидку допомогу мусять направляти туди, де людина просить, а не визначатися, їхати або не їхати. Виклик лікаря на дом. Ми звикли до того за всі часи нашого життя, що можна викликати лікаря на дом, якщо людина захворіла. І країна давала все, щоб лікар приїхав додому до пацієнта. А зараз це вже не є обов'язковим. Лікар сам визначається, їхати, не їхати, і у лікаря немає можливості ніяких мобільних добратися до 2000 пацієнтів, які закріпили за одним лікарем. Тому, по-перше, виклик лікаря мусить бути обов'язковий, приїзд лікаря обов'язковий, і забезпечити доїзд лікаря мусить безумовно за додаткові гроші, які маються сьогодні в системі фінансового забезпечення боротьби з ковідом, такі гроші є. Ми виділили 66 мільярдів гривень парламент. Це, по суті, ще одне друге фінансування всієї системи охорони здоров'я. От виділяється приблизно стільки на рік для всієї медицини. І стільки ж виділили тільки для боротьби з ковідом. Гроші є. Але вони не використовуються для людей. Вони лежать мертвим грузом зараз на казначейському рахунку, а частина витрачається на дороги. А люди не мають доступу ні до тестування, ні до ліків безкоштовних, ні до чого. Тому, і, до речі, і лікарі заробітної плати достатньо не мають. Все це треба поправити. І тому от ми зараз були у вас в місті, теж в лікарні, ми дивилися, як там все облаштовано. Ми слухали головного лікаря і лікарів, швидку допомогу керівника станції швидкої допомоги. І ми намітили дуже чіткий план. Абсолютно те, що можна реалізувати. І ми повертаємося до Києва для того, щоб зараз президенту, прем'єр-міністру, міністру охорони здоров'я, міністру фінансів дати цей чіткий план. І парламент мусить проконтролювати його виконання. От мета сьогоднішнього приїзду. І плюс це відвідати підприємства, які можуть сьогодні за рахунок фондів ковіду дати країні все, що необхідне для охорони здоров'я, от ваше підприємство одне з таких, і щоб перенаправити гроші з бюджету від закупки імпортованих товарів на закупку вітчизняних товарів. От мета мого приїзду. Я дякую за те, що ви нас гостинно приймаєте. Дякую вам. Дуже дякую.